Україна повернула із самопроголошених ЛНР та ДНР 20 своїх громадян. 9 полонених обміняли на межі контрольно-пропускного пункту Майорське, що на Донеччині, та ще 11 у місті Щастя на Луганщині. Прізвища звільнених українців уже опублікували на сайті президента. Також повідомляють, що усіх заручників тестуватимуть на коронавірус та відправлять на обсервацію у спеціально відведені місця. Серед бранців псевдореспублік, двоє військових та один правоохоронець. Решта ж – цивільні люди. Бойовикам Україна віддала 17 полонених. Про цей обмін президент України Володимир Зеленський домовився у грудні 2019 року у форматі «Всіх на всіх» з лідерами Нормандської четвірки. Ми повертаємо всіх і в рамках і мінських домовленостей, і в рамках домовленостей наших у Нормандської, в Нормандської четвірки. Ми звільняємо всіх і будемо боротися, поки кожен українець повернеться додому. Обміняли тільки тих українців, які перебували в тюрмах окупованого Донбасу, а кримських татар і політв'язнів з Росії у списках не було. Колишній бранець Кремля Олег Сенцов наголошує, що Росія просто так не віддає нікого із тих, кого тримає вже не один рік поспіль у своїх в'язницях. Дудка, Куку, Виговський, Мустафєв, Щур, Гафаров та сотні інших досі за ґратами. Звісно, що Путін не хоче віддавати їх просто так, а хоче поступок України у відповідь, щоб повільно привести її назад у своє кріпацьке стіло. Треба звільняти наших, але не треба при цьому торгувати країною, заявив Олег Сенцов. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.